Брітні Спірс нещодавно видала свої мемуари, в яких вперше розповіла про аборт після того, як завагітніла від Джастіна Тімберлейка. Ця історія набула неймовірного розголосу в світі. Хто ще з зірок наважився на аборт і чому? Розкажемо у наступному сюжеті. Важливо, цей сюжет не для того, аби ви когось засуджували чи підтримували. Цей сюжет для того, аби ви зрозуміли, що у кожного своє життя і причини для аборту. У кожного свої. Дякуємо за розуміння. А тепер давайте дивитися. Стосунки 17-річної Брітні та 18-річного Джастіна Тімберлейка розпочалися ще в 97-му. Але скінчилися на початку 2000-х, коли співачка зізналася коханому. Вона вагітна. Джастін у відповідь заявив, до батьківства не готовий. Це було неочікувано, але для мене це не було трагедією. Я так любила Джастіна. Я завжди сподівалася, що колись у нас буде сім'я. Просто це сталося набагато раніше, ніж я очікувала. Але Джастін точно не зрадів вагітності. Певнена, що люди зненавидять мене за це, але я погодилась не народжувати дитину. Спірс зізнається, самостійно на це ніколи б не наважилась, та Джастін наполіг. Звісно, після виходу мемуарів зі страшними зізнаннями тисячі людей ополчилися проти співака. Сам Тімберлейк публічно коментувати нічого не планує. Але маємо коментар наближеної до артиста людини. Джастін вважав, що рішення, яке вони прийняли, було спільним і волів зберегти це в таємниці. Нині після виходу мемуарів він намагається нічого не коментувати, тому що знає, щоб він не казав, із цього моменту, скоріш за все, це буде використано проти нього. Буквально пару років тому своєю історією вирішила поділитися зірка Голлівуду Ума Турман. Поштовхом для цього став закон про заборону абортів після того, як у плоду можна прослухати серцебиття. Це шостий тиждень вагітності. Акторка заявила, що це черговий інструмент дискримінації проти тих, хто перебуває в економічно невигідному становищі. Мені було 15, і я мала стосунки з чоловіком набагато старшим за мене. Я тільки починала свою акторську кар'єру, жила далеко від сім'ї в Європі, і коли це сталося, намагалася зрозуміти, що мені робити. Я хотіла залишити дитину, але як? За словами акторки, вона розуміла, разом з коханим вони не будуть. А перспектива залишитися матір'ю одиначкою без коштів та житла дуже лякала, тож вона погодилася на страшну операцію. Було страшенно боляче, але я не скаржилася. Мені було так соромно, що я відчувала, що заслужила цей біль. На роковий вибір наважилася свого часу латвійка Лайма Вайкуле. З чоловіком Андрієм Латковським вона разом з 16 років. І з тих пір вони нерозлучні. Але батьками пара, на жаль, так і не стала. Хоча шанс мали двічі. Вперше Лайма завагітніла, коли тільки починала кар'єру. Потрібно було обирати, і вона вибрала сцену. Та коли вже відома на Олімпі слави Вайкуле дізналася, що вагітна знову, цього разу почекати змусив чоловік. Мовляв, не можна зменшувати оберти. Ціна і надалі успішної кар'єри, на жаль, стала для зірки фатальною. Тоді це все було словом не до цього. Кар'єра і робота. Я їх просто не планувала. А потім уже й не треба було планувати. Все закінчилося. Не було сенсу, тому що вже була радіація і все на світі. Вже не можна було. Втім, нині Лайма впевнена, материнство їй було не до снаги, тож не винить ані себе, ані чоловіка. Ні, мені є що робити. Тут не знаєш, як побути самій. Жах, я з собаками не можу впоратися. А ось для української співачки Катерини Бужинської вибір між кар'єрою і материнством був буквально примусовим. Про те, що вагітна, Катя дізналася у 19 перед черговим концертом. Радісну новину одразу поспішила розповісти тодішньому чоловікові та продюсеру Юрію Клевенкову. Та відповідь коханого її приголомшила. Він мені сказав, що треба позбутися дитини. За руку насильно привів в лікарню до лікаря. Він сказав, що в нас робота на першому місці. Потім пізніше. Згодом, щоб залишатися на сцені, Катерині доводилося терпіти насилля і навіть зради чоловіка.
і принижував, і руку підіймав. Він сам гуляв, зраджував, а мене закривав. Але я навіть ніколи вбік не подивилася, і ми прожили 8 років шлюбу, і я ніколи йому не зрадила. Та зрештою Бужинська поставила своє щастя на перше місце. Тоді вона зважилася і подала на розлучення з чоловіком-тираном. Нині Катерина щаслива матуся вже 3 дітей і кохана дружина болгарського бізнесмена Димітера Стойчева. Єдине, найзаповітніше бажання – стати мамою. Довгі роки має українська співачка Наталя Валевська. І саме заради того, аби у неї з'явилося немовля, Наталка пригальмувала з кар'єрою. Я, по-перше, дуже багато років просто жила в гастрольному автобусі, і в мене було по 25 концертів в місяць. Ну, про яких дітей, про яке здоров'я, в принципі, може мова йти. Спати вночі не могла, тому що в мене була аритмія, тобто велика проблема з серцем. І років 6 повертала собі здоров'я після тих всіх гастролей. Кардіологи вилікували серце Наталі медикаментами, а потім жіночі лікарі розбили його словами. Можливо, їй таки не стати мамою. Від можливості завагітніти артистку цілком можливо віддалила помилка багаторічної давнини. Ну, в мене була вагітність на початку нашого спільного життя, але мій чоловік наполіг, що треба позбутися дитини, тому що в нас немає статків, ми фінансово не забезпечені і ми не потягнемо дитину. Трошки такий момент непростий. Володимир Пригладь, чоловік і продюсер співачки, неодноразово вимолював пробачення у коханої. Втім, за той фатальний вчинок Валевська й досі картає лише себе. Можна було в той момент піти, розірвати стосунки і залишитись матір'ю одиначкою. Чому я вирішила тоді? Я не знаю, з чим я тоді керувалася. Розумієте, я іншою була абсолютно людиною, ніж зараз. Непростий вибір для жінки між майбутньою дитиною і чоловіком, але це вибір кожної. Валевська тоді обрала Володимира. Та минулого року, після 18 років шлюбу, 42-річна співачка наважилася на ще один рішучий крок. Розлучилася із чоловіком. І хто знає, можливо, нові майбутні стосунки загоять колишні рани і зрештою подарують Наталці омріяного малюка.